З червня по серпень тривав відбірковий тур читаючої родини, на який учасники конкурсу надсилали свої роботи, писали про традиції сімейного читання у своїй родині. І кращі з них приїхали на заключний тур в обласну бібліотеку для дітей. Дуже вдячна за те, що ви любите дуже книгу, що ви любите читати, що ви навчаєте цього своїх дітей. Програма конкурсу була різноманітною. Родини писали контрольно з українською «Голос батьків з усіх віків», демонстрували знання української і світової літератури «Чи уважний я читач?», презентували свої улюблені книжки і захоплення. В конкурсі «Мудра книга і сім'я. Все в житті здолаю я». Ми любимо книжки читати, їх обговорювати, аналізувати. Бабусенька обожнює романи про київських князів, славетних атаманів і про важкі часи воєнні. Все вона знає достеменно. Матуся, прочитавши все класичне, дізнавшись про минуле історичне, на детективній жанрі зупинилась. Не відірвеш, так захопилась. А я найбільше фентезі читаю. Даша Барбарич Зісновська вже була призером літературного конкурсу, і її твір був опублікований в збірці «Хай весь світ дивують нині діти неньки України». Вона продовжує писати і багато читати. А яку добру справу останню ти сама робила? Ну, наче Санта-Клаус, чи, може, якийсь благодійник. Що ти таке зробила? Ну, благодійник, я міністр благодійних справ у школі займаю таку посаду. Так що я збираю кошти і я сама здаю, звичайно, кошти. Я ні одного разу не пропускала, завжди здавала кошти на лікування. Ось була хвора дівчинка, теж здавали. А ось Оля Панченко – переможниця обласного конкурсу «Кращий читач року». Вона представляла Чернігівщину на книжковому форумі у Львові. А цього разу з мамою і бабусею набрали найбільшу кількість балів і стали переможцями конкурсу «Читаюча родина». Такі конкурси потрібні. Вони допомагають людям зорієнтуватися у світі книги, показують, що книга є важливою, і ми всі впевнені в тому, що саме книга робить людину мудрою і дає їй дороговказ у житті.